Двадцятку тривалий час приймали як саміт винятково-економічний. Мовляв, тут не місце політиці. Але війна в Україні це неписане правило змінила. І цього разу під час зустрічі тут, на Балі, наша країна буде в центрі уваги. І під час дискусій світових лідерів, і під час їхніх зустрічей віч-навіч. Тим більше, що вперше в історії цього об'єднання є шанс звернутися до учасників напряму. Маємо станом на зараз повну ясність щодо участі України. Вона буде віртуальною, і президент Зеленський виступатиме двічі. На першій же сесії вранці 15 числа і на третій по обіді 16 листопада. Тобто промова з Києва фактично відкриватиме засідання, завдаватиме тон дискусії. А от з участю Росії, здивуєтеся, і досі ситуація абсолютно незрозуміла. Здавалося б, всі ЗМІ вже писали, Путіна не буде, летить Лавров. І це було важливо для інших президентів, бо чимало з них хотіли б скоригувати свій графік, аби не перетинатися з Путіним. Здивуєтеся, але формально у Москві чомусь і досі тримають дивну паузу, розповів нам посол України в Індонезії. От послухайте. Я знаю, що російська делегація ще не зареєстрована. Тобто ми не знаємо, хто очолить делегацію, хто буде говорити, чи буде говорити і так далі. Сьогодні це невідомо. Оцей шантаж, який проводить Росія на всіх напрямках, він також стосується і звичайних адміністративних питань. Вони цього не можуть позбутися, це в їхній природі. Тому інтригу тримають, на жаль, і хто буде Лавров чи не Лавров, цього насправді ще ми не знаємо. Більше ясності щодо президента Байдена. Його тут очікують увечері неділі на полях двадцятки підтверджені двосторонні переговори, зокрема із Ердоганом та Сі Цзіньпінем. І тут, як пояснили пресі американські високопосадовці, звісно ж, не варто чекати різкої зміни курсу Пекіна, але, по суті, це перша особиста зустріч із китайцями за весь час президентства Байдена. До цього із Сі він говорив лише через відеозв'язок. І для Штатів важливо чітко зрозуміти червоні лінії для Китаю і щодо Тайваню, і щодо України. І ті питання якраз порушать. А стосовно України, багато розмов в публікації щодо так званого плану Салівана, який представляють в пресі як план призупинення війни. Сам радник із нацбезпеки Джейк Саліван, який супроводжує Байдена і теж летить на двадцятку, сказав журналістам на борту літака, що, звісно ж, бачив всі ці статті та публікації, і що для Штатів є кілька найважливіших моментів щодо цього. Тут процитую. Перше. Україна сама вирішує, коли і як вона хоче вести переговори. Друге. Нічого про Україну без України. Ми не будемо тиснути на них, ми не будемо їм диктувати, сказав Саліван. І ще, поки Росія продовжує утримувати українські території, це зовсім не ознака їхньої серйозності щодо переговорів. І підхід США не змінюється, військова підтримка триватиме, щоб поставити Україну в найкращу можливу позицію на полі бою і, відповідно, за столом переговорів, коли до них дійде. Як бачите, все максимально чітко. І цю позицію тепер вже особисто Джо Байден має довести до колег-президентів. На відміну від сімки, де всі так чи інакше в одному човні. Тут в Індонезії є країни, які доведеться переконувати. Але за великим рахунком ситуація зараз така, що просто зібратися, аби поговорити, політики вже не мають права. Вони зобов'язані ухвалювати рішення, пояснює український посол. Послухайте, пряма мова. Двадцятка є глобальним таким форумом, єдиним глобальним саме форумом, який має представництво і з Латинської Америки, і з Північної Америки, і Європа, і Африка, і Азія, які мають приймати серйозні конкретні рішення. Тобто лідери мають поводитися як лідери. Рішення мають прийматися. І це не просто дискусія, і це не просто якісь окремі напрямки, там економіка, енергетика, цифрова трансформація. Ні. Рішення мають прийматися глобальні. Інакше лідерство тоді не має сенсу. Ну і наскільки це вдасться, тут не варто гадати. Побачимо все своїми очима вже у найближчі дні. З саміту Великої Двадцятки. Балі, Індонезія. Дмитро Анопченко, Сергій Коваль. Подробиці для марафону «Єдині новини».